Про наслідки обстрілу та оперативну ситуацію у місті поговоримо з Ігорем Терховим, харківським міським головою. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Ігорю, ну от, власне, ми зараз побачили матеріал нашої кореспондентки Світлани Шукери про те, от, що накоїли ці обстріли в Харкові. Зараз я бачу, ви теж знаходитесь на місці прильоту цих ракет. Що можете ще додати про наслідки цього цинічного обстрілу? Знаєте, хочу сказати, що дійсно в ніч проти п'ятниці наш ворог нанес удари по місту Харкова. Було 6 вибухів, 6 ракет С-300 і дуже таки потужний обстріл, який було здійснено Російською Федерацією. Хочу сказати, що постраждало 11 житлових будинків. Сьогодні ми працювали з тим, щоб відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання, також теплопостачання, бо дуже багато накоїли ці вибухи. Крім цього, ми практично закрили всі контура, працюємо над покрівлями, бо дуже багато руйнацій, які є. Тому працюємо, не припиняємо працювати, незважаючи на вихідні дні. Ви знаєте, я от подивився цей сюжет Світлани Шукери і побачив, що кажуть люди, не дивлячись на всю цю ситуацію, я бачу, що от у них в очах такий оптимізм у майбутнє, доволі хороший настрій. І я бачу, що вже почали відновлювати, відбудовувати те, що наробили ці ракети. Розкажіть, будь ласка, що от зараз відбувається, як іде відновлення? Що стосується дійсно настрою, то хочу сказати, що ми розуміємо, що ворог нікуди не подівся і війна триває, але ми повинні бути сконцентровані, ми повинні зробити все можливе, щоб найшвидше перемогти, і завдяки нашим ЗСУ, і ми підтримуємо наші славетні ЗСУ. І знаєте, я колись, коли розпочалась війна, сказав, що харків'яни – це єдина родина, і ми допомагаємо один одного і продовжуємо допомагати один одному, продовжуємо допомагати нашим ЗСУ. Тому працюємо, відновлюємо будинки, закриваємо контура. Да, дійсно важко, але йде війна і всім важко, і ми повинні підтримувати один одного. Що стосується відбудови, хочу сказати, що ви знаєте, що дуже багато руйнацій, які є у місті Харкові, і понад 6 тисяч будинків отуєної ступені розтрощені, 50% дитячих садочків, 50% шкіл. Так, дійсно, руйнація жахлива. Але ми не припиняємо роботи, і ми у тому році відновили 200 будинків, у цьому році відновили 60 будинків. У планах на майбутнє, наступний рік у нас 157 будинків. Це дуже такі потужні роботи, які ми будемо виконувати. У нас є проєктно-сметна кошторисна документація. І ми приступаємо і будемо відновлювати і відбудовувати наш рідний Харків. Пане Ігорю, ну от можна сказати, що незламні харків'яни і незламний Харків. А розкажіть, будь ласка, яка взагалі зараз оперативна ситуація в місті? Ну, сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але є повітряні тривоги, і користуючись нагодою, я закликаю наших харків'ян бути дуже-дуже обережними і не нехтуватими сигналами повітряних тривог. Але ми працюємо, працює громадський транспорт, прикрашена станція метрополітену, дуже багато емоцій на цих станціях метрополітену, працює метрошкола, будуємо підземну школу. Тому життя не припиняється ні на секунду, супермаркети працюють, аптеки працюють. Знаєте, таке воєнне життя міста Харкова. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ці от нововведення, які ви щойно згадали, тому що от не тільки в цьому році вдалося відновити велику частину Харкова, але й от почати будувати і вводити інновації, які не вводили, до речі, в цьому світі. Це от перше в Харкові почалося. Я маю на увазі от і метрошколу, і підземну школу. На якому зараз етапі будівництва? Ну, знаєте, дійсно, ми вимушені були піти на цей крок, бо у нас нема іншого вибору, і ми розуміємо, що нашим школярам, нашим дітям потрібно вчитися віч-навіч, а не тільки в режимі онлайн. Тому ми були вимушені, підкреслю, зробити таким чином, що з 1 вересня цього року наші діти пішли у так звану метрошколу, як її окрестили, знаєте,
наші журналісти. І хочу подякувати всім батькам, які повірили в цей проєкт. І дійсно, він вдався. І ми сьогодні бачимо, коли 1 вересня ми розпочали працювати в метрошколи, почали заняття в метрошколи, то було приблизно 800 школярів. Сьогодні більш ніж 2100 школярів, які сьогодні вчаться в метрошколи. Але можливості метро, знаєте, практично вичерпані. І тому ми приступили, вже будуємо першу школу під землею, повноцінну школу під землею, розраховано на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися 900 учнів. Ми не припиняємо там будівництво і розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи, справжньої підземної школи в січні, наприкінці січня наступного року, і розпочати там заняття. До речі, хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова, а їх, нагадаю, 9 районів міста Харкова, будуть побудовані такі підземні школи. Пане Ігорю, а ще ви не згадали, я вам нагадаю, що Харків – це перше місто, де впровадили от стаціонарні бомбосховища на зупинках. А які ще інновації от у вас такі є заховані, які ви ще можете, є чим здивувати, так би мовити? Хочу сказати, що у нас дуже багато планів, і з 1 січня дійсно ви задали за такі безпечні зупинки, і це був перший крок у місті Харкова. Ми були теж вимушені, бо ракета С-300 долітає до міста Харкова приблизно за 40 секунд, і ми були вимушені поставити такі безпечні зупинки, і використовуємо їх і як пункти незламності, бо вони обладнані таким чином, що там можна знаходитися у час, коли гіпотетично може бути блокаут. Так і облаштовані. І крім цього, хочу сказати, що ми з січня місяця почнемо такий метросадик, дитячий садочок, бо дуже багато сьогодні знаєте, учнів, які будуть проходити підготовку до справжнього садика. І вже, знаєте, за цей час, дуже стислий час, записалися 400 учнів з 3 тисяч, які в майбутньому пойдуть до школи. І тому будемо готувати наших діточок, щоб вони по-справжньому пішли до школи вже з 1 вересня. Пане Ігорю, ще є одна тема, яку хотів би я з вами обговорити, тому що от у Харкові готують зміни до роботи ВЛК. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Так, дійсно, ми разом з обласною владою, у нас відбувся штаб оборони Харківської області, міста Харкова, де ми розглядали роботу ВЛК, і це дуже важливо сьогодні, щоб, знаєте, працювали ВЛК у такому серйозному режимі роботи. Ми створили усі необхідні умови, забезпечили лікарів для того, щоб призовники проходили якнайшвидше медичну комісію у місті Харкові. От, власне, в місті була проведена перевірка роботи ВЛК. Чим ця перевірка завершилася? Можете нам розказати? Сказати, що цю перевірку проводили не міська влада, а цю перевірку проводили НСЗУ, компетентні органи, тому я не можу це коментувати, але хочу сказати, що стосується роботи ВЛК, то вона проводиться, і таких якихось серйозних, знаєте, недоліків у роботи ВЛК немає сьогодні. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Там, де ви зараз знаходитесь, трохи шумно, я це чую, і наші глядачі теж, але це дуже добре. Це Харків означає, що це Харків відновлюється, і ми всі сподіваємося, що дуже скоро наступить мир, і в Харкові теж все відбудують. Дякую вам дуже. Дякую вам. Нагадаю, це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.